уже ні для кого не секрет, що субсидія – це щомісячна державна соціальна допомога на оплату житлово-комунальних послуг, яка призначається адресно та в безготівковій формі. Призначається вона один раз на рік готівкою на придбання скрапленого газу та твердого побутового палива. Тобто субсидія становить свого роду знижку, яка розраховується як різниця між розміром плати за комунальні послуги в межах соціальних норм та відповідним процентом доходів зареєстрованих членів домогосподарства. Фазія була санкції. До прикладу, у Хусті є 5,5 тисяч одержувачів, а на обліку в управлінні соцзахисту населення перебуває близько 6 тисяч. Так оформляла. Оформляли, вистачає вам її? Та не дуже вистачає. Так як одно пенсіонер, одно не працююче, та й дитина воспитання до 14 років, не совершеннолітня. І на дитину не дають гроші, пенсію не повишають. Ну, допомагаємо ми з дідушком, пенсіонери, так що для нас нормально. Почали ми менші кімнати опалювати, там мало ми зменшили. Та допомагаємо, але да, стається, мало платимо. Цього року дала мені менше, ніж минулого року. Ну, але все одно нормально, так як я сама працюю, чоловік ніде не працює, бо хворий, та більш-менш можна миритися. Як бачимо, знижку на комуналку хустяни охоче оформляють. Однак далеко не всі. Є ряд причин, котрі заважають отримати субсидію. У мене субсидії нема. Немало бажання. Діло в тому, що ми є прописані в квартирі двоє моїх синів, що зі мною не живуть. Вони туди-сюди їздять. А який смисл, щоб мені дописували середню зарплату та щоб я платила, а одна живу. Лучше, щоб давали прямо, допустимо, скільки мені положено, дадуть мені на руки, будь здорова, а я там вже доплачу, і як там воно буде вже. Власне, у 2018 році розмір субсидії зменшиться через зростання мінімальної зарплати, урізання соціальних норм і монетизації пільг. Якщо говорити про зменшення соцнормативів, то вже з першого дня року їх урізали саме на споживання електричної енергії. Постановою 409 про затвердження соціальних нормативів, згідно яких надається і призначається житлова субсидія, передбачено, що з 1 січня 2018 року змінюється норма, яка надається для використання електроенергії. Тобто, якщо раніше на сім'ю з однієї двох осіб надавалося 90 кВт світла, то з 1 січня вже буде надаватись 70 кВт світла. Новий документ суттєво зменшує соціальні нормативи на електроенергію для населення. У січні всім одержувачам субсидії зроблять перерахунок, і величина обов'язкового платежу при цьому не зміниться. Але щоб не довелося більше платити з власної кишені, треба буде зменшити щомісячне споживання електрики на 20 кВт-годин. А мешканцям квартир без газових колонок та централізованого гарячого водопостачання соцнорматив зменшили на 50 кВт за годину – із 150 до 100. Субсидія буде з 1 січня і до кінця опалювального періоду перерахована в зв'язку з зміною норми надання електричної енергії. До кінця опалювального періоду стосовно газу у нас все залишається, не змінюється нічого. Хочу попередити людей, що це не відбувається ні зменшення, ні по якійсь причині, по вині людини. Розмір субсидії буде не суттєво, але зменшено. Отож, якщо субсидіант чи пільговик перевищив соціальні норми, за зайві кіловати платитиме з власної кишені. Після перевищення лімітів послуга електропостачання нараховується за повним тарифом, який нині становить 1 гривню 67 копійок за кіловат спожитої електроенергії. У зв'язку зі змінами цілком ймовірно, що тарифи зміняться і на інші види послуг. Оскільки соціальні нормативи і ціна за кожну спожиту послугу у нас затверджується, є загальнодержавні тарифи і є місцеві тарифи. Тобто вказувати наперед, чи будуть зміни чи ні, ми не можемо, оскільки в зв'язку з подорожчанням електроенергії у нас надання водопостачання прив'язано також до електричної енергії. Тобто, само собою тарифи зміняться, але будемо надіятися, що до кінця опалювального періоду змін таких суттєвих не буде. Щодо громадян, які мешкають у селах і селищах міського типу, і яким відповідно до законодавства держава забезпечує безоплатне освітлення житла, соцнорма залишилася без змін – 30 кВт-годин на місяць на одну особу.